Після трагічної пожежі у Польщі у Львові розпочались перевірки квест-кімнат. Чи безпечно тут, зараз дізнаємось. Після того, як рятувальники повністю оглядають заклад, штрафів чи будь-яких інших санкцій власникам не виписують. Поки що тільки дають поради і час на усунення порушень. Так, основні вимоги, які до таких закладів, це належність утримання шляхів евакуації, це дотримання електробезпеки, проведення з відвідувачами інструктажів, обладнання системами протипожежного захисту. Сам власник не називає таку кімнату квестовою, а радше батл-рум. Розповідає, що для участі потрібно дві команди, які на час гри стоять запеклими ворогами та перетворюються у піратів, завданням яких є захоплення ворожих кораблів. Крім того, додає, що під час пожежі чи будь-чого іншого можна в будь-який момент рятуватись. Адже двері завжди відчинені та для втечі всі виходи є безпечні. Також є камери спостереження, за допомогою яких за учасниками постійно наглядають, і прямий телефон для зв'язку з менеджером. Є поради на рахунок сигналізації пожежної, є поради від районної адміністрації на рахунок вивіски. Почую ще, напевно, будуть якісь поради. Для безпеки замість звичних 220 вольт напруга в кімнатах становить 12. Приміщення з точки зору пожежної безпеки є в задовільному стані. Є пожежники, шляхи евакуації, запасний вихід, безпечна система електроживлення. Загалом у Шевченківському районі діють 8 таких квест-кімнат. До кінця тижня їх проінспектують. Проте при перевірці попереджають, тому й порушень майже не фіксують. Та от у Польщі, коли загинуло 5 15-річних дівчат, подруги з лабіринту вибралися б лише після виконання всіх завдань. Проте вибухнув газовий балон, а двері міг розблокувати працівник, який стежив за учасниками. Однак він теж опинився в пасті. Отже, у батьків має пришвидшуватися серцебиття, коли діти йдуть в такі безпечні заклади, навіть після численних перевірок. Олег Янко, Любомир Дяк, «Правда наживо», телеканал НТА.